Доброго ранку! На часі новини у студії для вас працює Віталій Бондарєв. Сьогодні попрощаються з військовим Анатолієм Матвіюком. Поховають бійця о 12:30 на центральному цвинтарі Калинівки. Про це Суспільному розповів голова Калинівської районної ради Василь Поліщук. Анатолій помер 16 січня у Дніпровському шпиталі імені Мечникова. За словами головного лікаря Сергія Реженка, у бійця був критичний стан всіх органів. Каже, до лікарні його доправили з військової частини з двостороннім запаленням легень. Його привезли термінально, він вже комій великий, його вже спасти не можна було. У нього великий діагноз, поліаграна недостатньо, запалення легень, критичне состояние всіх органів. Ні одного відсотка шансу його спасти не було. Анатолію Матвіюку було 45, був призваний під час шостої хвилі мобілізації 2015-го. Через рік звільнився. У вересні 2019-го підписав контракт зі Збройними силами України. В листопаді цього ж року отримав контузію. Відтоді перебував на лікуванні в шпиталях Маріуполя, Дніпра та Волновахи. Про це Суспільному розповів двоюрідний брат Анатолія Олександр Чупахін, з яким він разом служив. До шпиталю імені Мечникова Матвіюка доправили з Волновахи. Там його дійсно був тяжкий, і йому світила друга група без питань. Проводили місцеві лікарі інтенсивну терапію. За півтори сутки консиліум скликали і прийняли рішення транспортувати його в Дніпро. Вертольотом вечором був відправлений в Дніпро, і це виходить 14 числа. 15 числа в 3 часа він вже помер. 20 монастирів, що на горі Афон, та портрети ченців. Персональну виставку у Вінницькому художньому музеї презентував Василь Красьоха. До Греції на гору Афон художник з Івано-Франківська їздив 2017 року. Саме тоді, каже, написав перші 10 полотен. З виставки повернулася наша Юлія Вознюк. У залі художнього музею 40 полотен, написаних олійною технікою на картоні. Окрім монастирів, тут зображення є портрети ченців Афону. Художник Василь Красьоха – перший, хто зобразив монастирі на полотні. Зараз ці картини зберігаються у фонді дослідження тисячоліття присутності України на Святій горі Афон. На цій виставці, каже Красьоха, авторські повтори. Роботи, які я малював, я віддав фонд. А це авторські повтори, на полотні трошки більше зробив. І також етюди. Працював над етюдами, над портретами, мальовки робив. Вінниця стала 23-м містом, куди художник привіз свої роботи. Окрім України, виставку «Афон живописний» показували у Німеччині, Польщі, Японії та США. Картини настільки мене зворушують, що в мене таке враження, що я присутня тут. За словами вінничанки Олександри Малахової, на Святій Горі моляться лише чоловіки. Жінок туди не пускають. Каже, на виставку прийшла, аби побачити портрети монахів та краєвиди Афона. Ми сюди не могли би попасти, побачити ці всі неймовірні краєвиди Греції, неймовірні православні храми, тим більше, що ще навіть і портрети монахів. Уявляєте, які враження? Неймовірні. У Вінницькому художньому музеї виставка триватиме до кінця січня. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. 340 муніципальних карток видали у «Вінниця-картсервіс». Це учнівські, студентські та картки загального користування. Їх містяни оформляли через сайт. Видавати картки вінничани почали 2 тижні тому. Про це Суспільному розповіла спеціаліст із маркетингу Вероніка Савчук. Додає, всього їхнє підприємство. Таких отримало 4 тисячі. І до погоди. Весь день у Вінниці буде хмарним, без опадів. Вітер змінних напрямків – 3-8 метрів за секунду. Температура вночі – 0,2 градуси морозу, вдень – 0,2 тепла. Це вся інформація, яку встигаємо вам розповісти. Більше у випуску о 8:00. Дочекайтесь.